Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельмошко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І зараз ми поговоримо про ті повітряні удари, які завдавалися увечері 20-го та вночі 21 лютого, а також про знищення, чергове знищення російського бомбардувальника. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, минулої доби росіяни здійснили ще один повітряний удар, який прийшовся головним чином по містам Східної України. Увечері вони здійснили ракетний удар, вони випустили одну зенітно керовану ракету С-300, вони випустили одну авіаційну протирадіолокаційну ракету Х-59 та вони випустили з стратегічних бомбардувальників Ту-22 чотири крилаті надзвукові ракети Х-22. І вже вночі після цього вони запустили з південного берегу Азовського моря, з Приморсько-Ахтарську, групу ударних безпілотників у кількості 19 одиниць. Це дрони типу «Шахет». Протиповітряна оборона працювала у всіх областях Східної України, у Харківській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій і так далі. Загалом було збито одну ракету типу Х-59 та було збито 13 з 19 запущених дронів. І тут слід зауважити, що із тих 6 дронів, які були не збиті, частина просто впали внаслідок задіяння радіоелектронної боротьби. І вже вранці, після ранкового зведення про втрати російських окупантів, з'явилася ще одна дуже цікава інформація. На східному напрямку було збито російський бомбардувальник Су-34. Він працював, так би мовити, у парі з винищувачем Су-35, але тому пощастило, він зміг ганебно втекти. І командувач повітряних сил Микола Олещук підтвердив знищення російського літака і зазначив, що, так би мовити, поїдання російського ведмедя маленькими шматочками продовжується. Загальна кількість збитих російських літаків станом на сьогодні, 21 лютого, досягла вже 339 одиниць. І тут зауважу, що росіяни намагаються здійснювати авіаційну підтримку своїх військ на фронті, і кожного разу у них це завершується втратами одного чи більше тактичних літаків. Це зазвичай або штурмовики Су-25, які зараз, проте, майже не використовуються росіянами на фронті, а також більш сучасні бомбардувальники Су-34 та винищувачі Су-35, що їх прикривають. Оці Су-34 скидають керовані авіабомби. Як вони це роблять? Вони для того, щоб ця бомба пролетіла якнайдалі, вони змушені підніматися на велику висоту. Чим вище, тим далі летить бомба. Загалом такі бомби можуть летіти до 70 кілометрів. Але для цього потрібно, щоб літак піднявся на велику висоту. Його тоді добре видно на радарах і його дуже легко уразити з далекобійних зенітно-ракетних комплексів. І всі російські літаки, які перебувають у повітряному просторі, наприклад, між Азовським морем та лінією фронту на півдні, вони всі ризикують бути знищеними. І це доводиться на практиці, тому що вони ефективно знищується. Ми стежимо далі за ситуацією. До побачення. Слава Україні!